Культурно-просвітне друштво Карпати і Вербаська подручна канцеларія Національного совіту Руснацох і того року означали наше національне свято, а преславу закончили з торба-балом, котрий ще традиційно отримує за дочек Нового року по юліанським календарі. На початку програми председатель друштва Славко Барановський і подпредседатель доктор Деjan Zahorjanski привітали všetkých присутних, мezi котрima була і замjenica председателя Skupštine Verbas Martica Tamaš. Карпати ще боря у тим штретку. Чешка матеріальна ситуація, як це знаєте, і з боку локальної самоуправи йде бар слаба підтримка за нашу роботу і пестування нашої культури і традиції. То, що виді по нашчивих програмах, ніхто не був ані з локальної самоуправи, але це велjo векше по мені, да повім, велjo векша шкода, že ніхто не був з Національного совіту od naših predstavitelja Ruske zajednici, ktorí vybrani na novi funkciji z Zavoda za kulturu i drugih institucija. У краткій, але удатній програмі присутнім ще представили руська жридлова шпівацька група і хор, котрі отшпівали даскелю шпіванки, а потім на торба-балу гості уживали у музики, шпіванки і друženju.